Закарпатці все менше хворіють на COVID-19. Медики області спостерігають значне зниження захворюваності. Ми спостерігаємо низький рівень передачі вірусу у громадах. Тобто за минулий тиждень ми зареєстрували тільки 37 нових випадків COVID-19, що на 10 менше, ніж попереднього, коли зареєстрували 47. В основному хворіють дорослі. Менше хворіють і діти. Лікарні області наразі заповнені на 7%. І більшість пацієнтів, що потрапляють у медзаклади з вірусом, потребують кисневої підтримки. Дитячі ліжка в закладі охорони здоров'я області, в Мукачеві, вони наразі не завантажені вже більше тижня. Тобто дітки хворіють дуже мало, навіть якщо хворіють, то це амбулаторне лікування. А в середньому завантаженість ліжок в області складає приблизно від 5 до 7%. Тобто в закладах охорони здоров'я області так на добу перебуває біля 40 пацієнтів. З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Закарпатській області вакцинацію від COVID-19 зробили майже 35 тисяч осіб. Зокрема, найактивніше щепляються у великих містах – Мукачеві та Ужгороді. За час воєнного стану ми провакцинували біля 4 тисяч осіб, із них більше тисячі – це є внутрішньопереміщені особи. Тобто вакцинація триває не такими темпами, як тривала до війни, але люди вакцинуються. Це є CoronaVac і Pfizer. Вона є в достатній кількості, всі, хто хочуть вакцинуватися, приходять і вакцинуються. Пані Ольга також прийшла на вакцинацію. В неї це вже третя – бустерна доза. Хочу жити і здорово бути. Медики прогнозують низьку захворюваність і на літній сезон. А от восени, кажуть, цілком можливо, вірус знову почне прогресувати. Тому закликають жителів не забувати про щеплення. Вакцин поки вистачає, а от зробити щеплення можуть всі охочі в амбулаторіях області.